Також ми сьогодні вже здійснюємо поставку, і вчора пішли деякі тест-системи, і сьогодні доходять до регіональних вірусологічних лабораторій Міністерства охорони здоров'я. І тепер уже тестування можна робити буде не тільки в місті Києві, в центральній референс-лабораторії, а ще додатково в 9 вірусологічних лабораторіях, зокрема в Житомирі, в Тернополі, в Дніпрі, Вінниці, в місті Київській області, в Київській області, але лабораторія знаходиться в місті Києві, в Рівному, у Львові, в Запоріжжі. Також ми сьогодні допрацьовуємо з Міністерством фінансів додаткове виділення коштів для лабораторних центрів Міністерства охорони здоров'я. І там буде придбано близько 20 тисяч упаковок швидких тестів, які дозволять протестувати 100 тисяч осіб, і близько 600 упаковок додаткових тест-систем для тестування в вірусологічних лабораторіях. Паралельно ми працюємо із іншими організаціям для того, щоб збільшити кількість точок тестування на коронавірусну інфекцію, щоб не було ніяких проблем і обмежень у всіх, хто потребуватиме тестування для проведення цього тестування.